Малюнки на стінах, іграшки та дитячі речі. Ольга Пономарчук виховує 9 дітей, наймолодшому 8 місяців. Хлопчик уже почав ходити. Також малюк любить слухати, як його старший брат Толік грає на баяні. Хлопець мріє стати музикантом. Я хочу грати на баяні, бо що це? Это прикольно, и первое, но не только в телефоне сидеть, надо чем-то еще заниматься. А це 9-річна Ксюша. Вона дуже любить малювати та складати пісні. Я ліса живу в тайгі, днем я сплю і соплю во сні. Пані Ольга розповідає, переїхала з Ясинуватої 10 років тому. Там вчилася на психолога та водночас допомагала випускникам дитячих будинків. Тоді вирішили з чоловіком усиновити малюка, ділиться жінка. Ми з ним обговорювали цю ситуацію, согласився, що одного дитинку ми візьмемо хоча б. И когда пришел, стал вопрос о восстановлении, у нас появились братики. Вот. Ну, тоже мы решили не выбирать никого. Вот. Кто появится первый, знаете, как рождаются дети, их же не выбирают. Вот появится, мы их забрали, этих братиков. Щоденне прибирання, прання, миття посуду та приготування їжі – це зовсім не складно, запевняє Ольга. Каже, найголовніше – гідне майбутнє для дітей. І вони достойні того, щоб жити в сім'ї, щоб у них був свій собственний папа, своя собственна мама, щоб у них був клас обикновений, щоб у них уроки провірили, щоб їх поругали, якщо не двойку отримали, щоб їх заставили лишній раз помитися, погладити речі, щоб їм показали, куди беруться, взагалі, як заробляються гроші, як вони тратяться, і щоб у них були друзі. А ще в родини велике подвір'я. На ньому хлопці грають у футбол. Та на цьому подружжя Пономарчук зупинятися не хоче. Діляться, планують взяти до родини ще одну дитину в 10-ту. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко, телеканал Донбас.